Параграф 16. Християнська церква в XI-XV століттях. Опрацювавши цей параграф, ви дізнаєтесь, що таке Єресі та як із ними боролася церква, як і чому виникли жибрущі ордени, чому колись могутня влада римських пап від 14 століття занепала. СХОЛАСТИКА ТОМА Аквінський Зростанню інтересу до знань у Західній Європі сприяло те, що за посередництва арабів європейці ближче познайомилися з творами великих мислителів античності. Найбільший вплив на західноєвропейську науку мали праці Арістотеля, на основі яких середньовічні вчені виробили метод логічного мислення та пізнання. Цей метод пізнання світу і Бога дістав назву схоластика, що погодить від слова школа. Відомим філософом, схоластом цього періоду був французький богослов П'єр Абеляр. Здобувши добру освіту, він заснував у Парижі власну школу. Його лекції приїздили слухати учні з усієї Європи. П'єр Абеляр не заперечував, що єдиним джерелом істини є святе письмо. Проте він вважав, що розібратися в питаннях віри можна тільки за допомогою розуму. Треба розуміти, щоб вірити, стверджував він. Однак це заперечувало сліпу віру, на якій наполягала церква. Священнослужителі вважали, що віра має йти від серця, а не від розуму. Погляди П'єра Абеляра викликали осуд із боку церкви. Усі його книги спалили, а самого філософа змусили зректися поглядів і стати ченцем. Основними працями П'єра Абеляра були діалектика, вступ до теології, пізнай самого себе та інші. Вершиною середньовічної схоластики стала діяльність Томи Аквінського. Він народився. В знатній італійській родині виховувався в знаменитому монастирі святого Бенедикта Монте Касіно, навчався в Неаполітанському університеті. Сім'я підтримувала його прагнення стати ченцем, але до того часу поки не дізналася, що він хоче пов'язати свою долю жебрущим орденом святого Домініка. Незважаючи на заборону, то мав тільки з дому і вступив до ордену. Ставши ченцем, він навчався в Парижі та Кельні. Студенти недолюблювали розважливого, тихого, доброго та покірливого Тому. Проте його вчитель Альберт Великий зумів розгледіти в ньому неабиякий талант. Головна праця Томи Аквінського, сума богослов'я, об'єднала всі тодішні уявлення про Бога і людину. Кожен розділ твору містить обговорення якої-небудь філософської думки, її спростування та висновок, який автор вважає правильним. Вчення, розроблене Томою Аквінським, отримало назву томізм. Згодом томізм став офіційним вченням католицької церкви, оскільки містив декілька доказів існування Бога. Крім схоластики, у середні віки існував інший напрям, який філософи називають містицизмом. Містики вважали, що основи віри пізнаються молитвами та благочестивими роздумами, тобто містики проголошували перевагу чуття над розумом. Вони вважали, що тільки в думках, відірваних від дійсності, людина може спілкуватися з Богом. Із цього робився висновок, що людині потрібно вести добричине життя та боротися проти гріха. ЄРЕТИКИ І боротьба З ними. Інквізиція. У перші століття існування Християнської церкви, крім прийнятих на церковних соборах поглядів на природу Христа і Божественної трійці, у суспільстві були поширені і інші. Такі погляди вважали єресю а осіб, що їх висловлювали, засуджували та проклинали як єретиків. Навіть після уставлення християнського вчення випадки Єресі були в середньовічній Європі звичним явищем. Чому ж виникали Єресі? Однією з головних турбот людей середньовіччя було питання про спасіння душі. Проте люди бачили, що церква, проповідуючи покірність і відмову від земних благ. Накопичила значні багатства і отримала величезну політичну владу. У середовищі ремісників, купців, рицарів, простих священників і ченців інколи навіть знаті час від часу з'являлися люди, які замислювалися над суперечностями між євангельським ученням і тим, що вони спостерігали в житті. Вони доходили висновку, що церква навчає неправильно, і тільки повна відмова від багатств і влади може врятувати душу людини. Отже, єретиками ставали люди, які сумнівалися, що прийняти вчення церкви спроможне врятувати їхню душу, а також ті, хто прагнув більш справедливого соціального устрою. Таким чином єресі набували як релігійного, так і соціально релігійного спрямування. Основними центрами рухів єретиків ставали міста. Тут люди обмінювалися знаннями та своїми ідеями. Саме в містах жила більшість грамотних людей, що могли читати і тлумачити святе письмо. Однією з найбільш відомих і поширених Єресій було вчення катарів чистих яких ще називали Альбігойцями, за назвою міста Альбі, центру поширення Єресі? Це вчення у 12-13 століттях охопило південь Франції. Катари навчали, що земля та порядки на ній не є Божим творінням, а породжені дияволом. Людина лише тоді зможе врятувати свою душу, коли розірве зв'язки із земним світом. Катари вели суворий спосіб життя, і заради своєї віри навіть були готові піти на мученицьку смерть. Приблизно в той самий час виникла інша єресь вчення вальденців. Легендарний засновник вчення П'єр Вальдо, багатий купець, зворушений сторінками Біблії, де йшлося про святу бідність, роздав усе майно бідним і зі своїми учнями проповідував Євангелієм. Катари та вальденси заперечували необхідність існування церковної ієрархії та закликали до створення релігійних громад, що існували за часів Христа і його учнів апостолів. Заклик до створення бідної церкви був близьким тим, хто прагнув дешевої церкви і незалежності від пап. Переслідування катарів і вальденців не могло зупинити поширення Єресі в Європі. Тоді папа Інокентій III закликав усіх християн до Христового походу проти земель, заражених Єрессю. Хрестові походи проти єретиків на півдні Франції дістали назву Альбігойських війн. Християнське воїнство вогнем і мечем пройшлося багатими провінціями півдня. Альбігойці чинили відчайдушний опір, але зрештою були винищені. Ця перемога над Єресю сприяла об'єднанню Франції, але водночас призвела до розорення та знищення міст убивства тисяч жителів. Папи розуміли, що переможені Єресі можуть з'явитися знову, тому мирянам заборонялися мати, читати і тлумачити Біблію. Це могли робити тільки люди, що здобули церковну освіту. Отже, головна книга християнства стала ще менш доступною для більшості віруючих. У єпископствах створювалися спеціальні постійні комісії, які мали розслідувати будь-які прояви Єресі, допитувати і засуджувати єретиків. За цими комісіями згодом закріпилася назва інквізиційних трибуналів Свята Інквізиція. Інквізиторам дозволялося застосовувати тортури, щоб домогтися від єретиків визнання в найстрашніших гріхах, після чого їх привселюдно спалювали на багаті. Проте єретики часто відмовлялися від покаяння навіть під тортурами. Релігійні погляди як католиків, так і єретиків, вирізнялися фанатизмом. Люди були глибоко переконані, що тільки їхня віра є правильною. Тому єретики погоджувалися йти у вогонь, а інквізитори були впевнені в правоті вироку. Викореняти Єресі церква так і не змогла. Жебрущі ордени ченців. Не всі люди, що замислювалися над спасінням душі, були єретиками. Духовні пошуки освічених людей середньовіччя вели їх шляхом власного усвідомлення вчення Ісуса. Частина людей, невдоволених існуючими, в церкві порядками намагалася діяти на межі між Єрессю та християнською церквою. Найвідомішим діячем, що виступав за оновлення християнства, був Франциск Асиський. Завдяки його діяльності проповідь набула особливого значення, а він став одним із засновників нових організацій християн жебрущих орденів. І часом у Франциска з'явилися послідовники, із яких згодом і виник чернечий орден францисканців. Вони створили новий вид чернецтва. Францисканці жили в євангельській бідності, не усамітнювалися в тиші за стінами монастирів, а йшли до людей і несли Слово Боже. Ченці же браки швидко здобули авторитет серед простого населення. Поява нового ордену поставила перед папою завдання. Визнати орден або оголосити ченців єретиками. Папа Папеонакенті III збагнув, що новий орден може стати опорою папства і посилити авторитет католицької церкви. Одночасно із францисканцями виник орден святого Домініка, його засновник, чернець домінік своїми проповідями намагався боротися проти ідей єретиків-альбігойців. У нього виникла думка створити братство ченців, які боролися проти Єресі. На відміну від францисканців, домініканці велику увагу приділяли вивченню святого письма. Ченці домініканці славилися своєю вченістю, часто очолювали кафедри в університетах. Найвидатніші богослови середньовіччя Альберт Великий і Тома Аквінський були домініканцями. Найбільш підготовлені для диспутів з єретиками домініканці відігравали головну роль в інквізиційних трибуналах, проводячи допит і вчиняючи суд над єретиками. Домініканці називали себе псами господнями. Вони мали проповідувати істину і ревно охороняти церкву від єретичних вчень. На емблемі ордену було зображення пса, який несе в щелепах, палаючий смолоскип. Церковна криза за непад папства Ідея об'єднання християнського світу під духовною та світською владою пап не відповідала реаліям часу, оскільки в житті Європи першопочерговим стали державні та національні інтереси. Ідеї універсальної держави, що об'єднувала всіх християн, змінила ідея національної держави, що об'єднувала людей тільки за певною ознакою. На той час це було підданство якомусь королю, із цим не погоджувалися римські папи, намагаючись за будь-яку ціну повернути втрачений вплив у суспільстві. Гостроти конфлікт набув під час протистояння між папою Боніфацієм VIII і французьким королем Філіпом IV, який залишив у державі кошти, що були зібрані як церковна десятина. У свою чергу папа готувався відлучити Філіпа IV від церкви. Однак король Франції направив до Рима військо на чолі зі своїм радником Гійомом Ногаре, який мав заарештувати папу, щоб той постав перед французьким судом. Між Боніфацієм VIII і радником короля відбулася суперечка, під час якої той ударив папу по щуці залізною рукавицею. Боніфаці VIII через декілька тижнів помер. Новим папою римським став Климент V. Папську резиденцію було перенесено до міста Авіньйон, яке перебувало під впливом Філіпа IV. Розпочався майже 70-річний авіньйонський полон пап і поступовий занепад папства. За відсутності пап занепадав і Рим. У місті точилася боротьба за владу. Згодом папа Григорій XI повернув папський престол до Рима, однак невдовзі помер. Його наступником став Урбан VI. Він настільки зловживав владою, що кардинали скинули його, а новим папою обрали Климента VII. Проте, Урбан VI відмовився підкоритися, через що на папському престолі опинилося два папи. Один був у Римі, інший в Авіньйоні. Обидва папи відлучили один одного від церкви, почалися непорозуміння і на інших рівнях. На одну церковну посаду претендувало по два священники. Ніхто не знав, який папа справжній, і, відповідно, хто мав претендувати на посади єпископа тощо. Розкол католицької церкви дістав назву Велика схизма. Більшість людей схилялася до думки, що питання церкви потрібно вирішувати всім священнослужителям і мирянам, тобто скликати собор. Перша спроба розв'язати проблему на соборі в пізі закінчилася черговим розколом. Обох пап оголосили єретиками та обрали нового, проте ті не визнали рішення собору, тому в Римі головували вже три папи. У 1414 році в місті Констанц було скликано новий собор, який нарешті поклав край цій суперечці. Загальновизнаним папою римським став Мартін П'ятий. у церкві знову викликав сумніви щодо правильності шляху, яким ішло суспільство до Бога. Рухи єретиків почали повторюватися найбільший рух за оновлення церкви вибухнув у Чехії гусицький рух, який переріс у гусицькі війни. Хоча цей виступ і був придушений, він став попередженням для католицької церкви, що головна причина невдоволення населення не усунута. Запам'ятайте дати початок 12 століття, поява жебрущих орденів. 1209-1229 роки Альбігойські війни, 1378-1417 роки велика схизма.